2016 рік, номер 7258, з пропозицією комітету прийняти за основу і в цілому з урахування пропозицій комітету. Прошу всіх зайняти робочі місця, прошу приготуватися. Будь ласка, виходіть в зал. І прошу підтримати комітет. Голосуємо. Прошу підтримати. З урахування пропозицій комітету. Я вичекаю для цього. Будь ласка, 7258 за основу і в цілому з урахування пропозицій комітету. Скільки на своїх місцях? Можемо голосувати? Голосуємо, колеги. Прошу підтримати, прошу проголосувати. Голосуємо. Кожен голос. 292 – за.